мати рожеві окуляри і думати, що завтра війна закінчиться, це велика помилка. Справжня мета цих навантажень в першу чергу, щоб новобранець зміг вижити на полі бою і заточити свої м'язи до автоматизму. Рівень підготовки на досить високому рівні. Інструктори всі бойові, багато прикладів практичних відпрацьовуємо, також і теоретичні знання теж на високому рівні. Той, хто планує долучитися, ласкаво просимо в 40-ту бригаду. У нас хороший колектив, хороші командири, двері завжди відкриті.